заповіді твої, дай Господи, щоб невідступно перебувало ім'я твоє святе на ньому. Соліст Полтавської філармонії Микола Гармаш у Свято-Успенському соборі разом з сім'єю хрестить онука. Артист підтримує створення Української помісної церкви, тому чекає на отримання Томасу. Я проукраїнець, я за нашу вільну і незалежну Україну. І тому з великим задоволенням буду очікувати вручення Томасу. І є Україна, повинна бути і церква українська, це зрозуміло. Як і в багатьох країнах світу. 6 січня в Константинополі пройде урочиста літургія до свята Богоявлення. Її очолить Вселенський патріарх Варфоломій. Після відбудеться передача Томасу про автокефалію предстоятелю Української православної церкви. Це офіційний документ про те, що ми є однією з православних церков світу. Це 15-та помісна церква із списку або диптиху православних церков України. Це завершення, фінал всього цього процесу щодо отримання автокефалії Української церкви. Тобто це вже буде вершина і завершення цього процесу. А далі починаються робочі будні. Після отримання документу Українська православна церква має створити керівний орган – священний синод, а також управління, які займатимуться внутрішніми, зовнішніми зв'язками та іншими напрямками роботи. Ірина Щербак, Ігор Лук'яненко, Полтавська телевізійна студія «Місто».